Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво-дивне наближає. І Андрійко, і Маринка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає. Гарним дітям у панчішки він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала і чекала. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився наді мною і лоскочить бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі. Та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У срібляні саночки сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок, подарунки повно аж мішок. Прийшла в гості нічка чарунка, і сонцько лихала над ложко. Щедрий святий Миколай, подарунки тихенько лай під подушку. Знаю тебе, добре знаю, щедрий святий Миколай. Чекає тебе зимова пора, жде за нетерпіння вся дітвора. Приніс ти цукерки від робниці та іграшки дуже гарненькі. Я вдячний тобі за гостинці, для мене ти ніби рідненький. По доріжці йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай дітям подарунки. А хто мама і татка буде слухати щоденно, то до того Миколай прийде недаремно. Принесе він цілі міхи найкращих гостинців. А для повної утіхи ще й усім по ялинці. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить. Ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить. А хто щиро святого Миколая буде слухати, любити, то того Миколай серцем приголубить. Бодай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди, любові у достатку мати. Святий Миколай, хочу, щоб війна на Україні закінчилась і була завжди злагода та мир. Святий Миколай, я бажаю, щоб всіх родинах була любов і щастя. Святий Миколаю, хочу в тебе попросити, щоб ті, хто хворіють, той одужують. Святий Миколаю, я хочу в тебе попросити, щоб всі мої однокласники були найкращими учнями, щоб вони закінчили цей рік, щоб вони отримали 12-ки з плюсом. Святий Миколай, хочу тебе попросити, щоб кругом була злагода, і побажати тобі здоров'я, щедрих посмішок і веселих зустрічей з друзями. Зі святом!